Ним захоплювався геній української літератури Михайло Кочубинський. Його талант поціновували та визнавали справжні майстри писемної справи Леся Українка та Іван Франко. Бунтівник, підпільник, емігрант-революціонер і справжній мастер живого слова Володимир Виниченко. Саме він зміг зрозуміти і підтримати свій народ у нелегкий для простого люду час. У його творчому доробку чимало чудових творів, серед яких Федько Халамідник та Сонячна машина. Однак сьогодні я хочу вам розповісти про збірку творів Виниченка, яка носить назву «Намисто». Книга складається з двох частин. У першій з них подано 8 автобіографічних оповідань письменника. Це «І гей не спиться», «І гей чи пан чи пропав», про романтичні пригоди шибеників-близнюків, які вимушені з головою окунутися у сучасні реалії, арешти та страйки. Також є оповідання «Та нема гірш нікому», яке змальовує сиріт та знедолених дітей, їх життя та побут. Також такі оповідання, як «Віч, вітри і віч, буйні», «За Субіром сонце сходить», ви можете знайти у цій книзі. У всіх цих творах подано вічні проблеми дорослих і навчальний, щирий та яскравий світ дітей. У другій частині читач може ознайомитися з глибоким драматичним змістом раніше написаних оповідань «Комедія з Костем», «Федько Халамідник» та «Зігрітий теплом бабусин подарунок». Прочитайте, не пошкодуєте.